хтось один чи два закриває завісу в цей час. Але сцену треба до кінця дограти. Останні приготування перед початком вистави. 17-річна Анастасія, хоч і не вперше виходить на сцену, хвилюється. До Черкас вона переїхала з Луганщини ще у 2014-му. Тоді й не думала, що стане акторкою і гратиме для переселенців. Ми були перші з переселенців в Черкасах. У мене папа отак от відкрив карту України, тикнув, і ми поїхали в Черкаси. Я розумію цих людей, як уїжджають з іншого міста, тому що я теж переселенка з 14-го року. Анастасія втілюватиме образ Поліани – дівчинки, яка змінила життя цілого міста, навчивши його мешканців грати в радість. У Черкасах цю виставу створили під час карантину, та особливого значення вона набула тепер. Поліану кілька разів безкоштовно грали у різних залах міста для внутрішньопереміщених осіб, щоб підтримати людей. Надихнути людей, просто не дивлячись ні на що, ні на які обставини, все одно намагатися шукати радість і фокусуватися на якихось хороших речах, тому що ми знаємо, що ворог хоче знищити нас не тільки фізично, але й морально, душевно. Реабілітація через мистецтво працює, тож цього разу безкоштовний показ влаштували і для жителів, і для гостей Черкас. Пані Тамара прийшла із подругою. По-перше, пенсіонери, там вже 80-ок. Важко сидіти вдома та слухати сирени. Я знаю це оповідання. І з задоволенням подивилась б виставу. Я онукам читала Поліану. Історія дівчинки, яка радіє життю, попри складнощі, близька і Ксенії. Вона до Черкас переїхала із Харкова. Мені подобається театр, я цим живу. І мені подобається, як грають люди. Це все ж таки емоції передаються через виставу, через якісь ролі, слова. Замість оплати квитка актори пропонували глядачам зробити донат на підтримку ЗСУ. І відвідувачі театру відгукнулись, зібравши більше 4000 гривень. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».